СБУ не вперше і не востаннє, але сьогодні особливо гучно вписало своє ім'я золотими літерами в історію російсько-української війни. А зараз, друзі, буде найсмачніша частина – хронологія та деталі атаки на російські аеродроми і спецоперація Служби безпеки України, яка називається «Павутина». Але спочатку передісторія. Спецоперація готувалася СБУ понад 1,5 роки. Це була логістично надскладна операція, спрямована, звісно, на знищення стратегічної авіації Російської Федерації, яка використовується для бомбардування українських міст. Основна мета зрозуміла і ясна – підрізати крила російським літакам, що понад 3 роки повномасштабної війни вбивають українців та бомбардують наші міста.